Ми ніколи жодного пацієнта не вговорювали на остеоінтеграцію. Це, напевно, панацея. Дуже багато хейтерів цього методу є. Великі дослідження тільки почались. Це не вони перші запровадили. Можна те ж саме там на заводі зробити і що? І чим воно буде відрізнятись? Наскільки мені відомо, що в світі було зроблено біля 2500 операцій у людей з неповною фейсбучною освітою і так далі. Я не можу сказати, що наша держава ще повністю прийняла остеоінтеграцію. Ми маємо розмежовувати, коли це показано, коли це не показано. Що хтось взяв і зробив це до них. Були випадки, коли ми запротезували плечову кістку довжиною менше, ніж 5 см. Дайте мені чертеж повний Мерседеса, і я вам зберу Мерседес. Психологічний стан поліпшується, тому що якість життя поліпшується. Привіт, друзі! Шалом! Процедура остеоінтеграції є чимось новим в нашому суспільстві. Багато людей вважають, що це дуже небезпечно, тому що є високий ризик інфекцій. Інші навпаки хейтять і говорять, що залишкову кінцівку разом з титановим стрижнем ампутують вже через 2-3 роки після встановлення. Чи так це насправді? Сьогодні ми з Глебом будемо з цим розбиратись. Сьогодні ми завітаємо до клініки Мірум, до передового хірурга Михайла Рудаса. Саме він робить операції з остеоінтеграції, асистує іншим хірургам. Він мені зробив вже більше 3 операцій, 2 на руці, 1 на нозі. Це імплементування титанових стрижнів в залишкову кістку. І сьогодні ми будемо з ним спілкуватись про тему остеоінтеграції. Поїхали! Михайло, доброго дня! Добрий день, хлопці. Як ваші справи? Чудово. Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь в цьому прекрасному закладі? Основний наш напрямок зараз – це остеоінтегративне протезування. Так само ми займаємось ендопротезуванням та лікуванням різних видів бойової травми. Але саме найбільше уваги ми приділяємо остеоінтеграції. Ми зараз єдині в Україні, хто це робить. Єдині кваліфіковані спеціалісти. Тому розвиваємось в цьому напрямку. То що, ви монополісти виходить? Що? Ми ніколи не бажали бути монополістами, але так вийшло, що саме наша команда, саме мої наставники завезли цей метод в Україну. І поки що, крім нас, ніхто не наважився, напевно, ним займатися. А розкажи, будь ласка, про своїх наставників. Хто це? Мої наставники – це 2 надзвичайно досвідчених лікаря. Олександр Анатолійович Галузинський – це лікар-ендопротезіст, ортопед-травматолог, який спеціалізується на ендопротезуванні найбільше. З досвідом понад 25 років. Остеоінтеграція, вона дуже в деяких моментах близька до ендопротезування, тому саме в нього, наскільки я знаю, вперше виникла ідея спробувати завести цей метод в Україну. Угу. Тобто ініціатори фактично це наші лікарі? Так. Другий мій наставник – це Олександр Миколайович Ліненко. Це один з провідних кістково-гнійних хірургів України. Так само надзвичайно досвідчена людина з досвідом більше 30 років. Будь-яке ендопротезування, будь-які імпланти, вони завжди йдуть поруч з інфекцією, тобто з ризиком інфекції. Я думаю, ми далі про це поговоримо. Далі про це поговоримо окремо. Да. Надзвичайно важливо, щоб був в команді спеціаліст, який профільний саме в лікуванні внутрішньокісткової інфекції. Ти сказав, що в Україні з 23-го року були проведені перші операції, да?
Зазвичай ми, коли з Лєвом читаємо якісь відгуки, то там пишуть, що це типу експериментальна технологія і все інше. Як давно взагалі остеоінтеграція існує? Перша остеоінтеграція була проведена, наскільки я знаю, в 90-му році. Саме метод, яким ми займаємось, тобто це шведська методика Integrum, вони були першими. І вони навіть вже одобрені FDA, одні з найавторитетніших взагалі організацій, які на території штатів одобрюють якісь методи. Тому саме Integrum, вони одобрені FDA, і це багато про що каже. Тобто американці дуже довго щось перевіряють, вони надзвичайно педантичні в цьому плані. І щось таке сумнівне вони на свій ринок офіційно ніколи в житті не пустять. Тобто цей метод остеоінтеграції, який зараз впроваджую, який робите нашим хлопцям, правильно? Ці Так, операції? він одобрений FDA, так. І те саме роблять американським. Американці це роблять і ще декілька країн в Європи. А скажи, будь ласка, як давно вже заклад займається остеоінтеграцією в Україні? Наскільки мені відомо, перші операції були зроблені в 23-му році, але я в цій команді рівно рік. Угу. Я трошки пізніше приєднався. Розкажи, будь ласка, взагалі про остеоінтеграцію з точки зору як лікаря, да? Про цей метод. Чому ми саме обрали його зараз? Чому саме в 23-му році? Можливо, є якісь думки з цього приводу? Рушієм в медицині в усі роки, в усі віки була війна. Тобто найбільші досягнення саме в хірургії були завжди під час воєн. В даній війні ми стикнулись з надзвичайно великою кількістю ампутацій і дійшли до того, що багато дуже саме коротких ампутацій, які надзвичайно важко запротезувати звичайними методами, тобто класичними, там, з гільзоприймачем і так далі, з куксоприймачем, з гільзою і так далі. Тому що втрачається функціональність. Наприклад, якщо дуже коротке плече, то людину можна навіть запротезувати корсетним методом, але рухів в плечовому суглобі вже немає. Тобто рука працює тільки якби прижатою до тіла, та ж біонічна, але оцих рухів ми вже не маємо. Ну і так само натирається дуже сильно кукса, влітку потіє, тобто там хлопці скаржаться, що кожні 15 хвилин треба знімати, протирати, ставити далі. Остеоінтеграція дозволяє це все обійти, тому що кріплення надзвичайно зручне. А для кого ця технологія підходить і кому вона не підходить? Чи є якісь протипоказання, так, коли не можна застосовувати остеоінтеграцію? Почнемо з основних показань. Як я вже казав, це короткі, дуже короткі кукси, які важко запротезувати класичним методом. Основними протипоказами є наявність інфекції внутрішньокісткової. Для цього ми обов'язково беремо біопсію коли плануємо операцію. Якщо ми висіваємо якусь інфекцію, ми її відстрочуємо операцію, її проліковуємо, але на момент виявлення інфекції це є прямим протипоказом. Ну і так само ще деякі інші проблеми з кістками остеопорозу є відносними протипоказами. Певно, про це судити важко, але деякі психічні відхилення теж є протипоказами, тому що тут більше про розуміння людини, що це не якась магічна паличка, що от поставили імплант,
поставили руку чи ногу, і завтра все запрацювало, він забігав як до того, як і було. Тобто це великий труд, це треба пройти, якщо це ми про шведську методику кажемо. Це двохетапна методика, це багато роботи, це багато тренувань після того, це пожиттєвий догляд за цим імплантом. Тому людина має усвідомлювати свою відповідальність і має розуміти, що існують обмеження, існує надзвичайно велика відповідальність за це все, тому що необережні дії з імплантом можуть привести до нехороших наслідків. А з чого складається взагалі сама процедура остеінтеграції? Ця методика достатньо схожа з імплантацією зубів. Рікард Бранемарк запровадив остеоінтеграцію, шведську методику, а наскільки я знаю, його батько запровадив імплантацію зубів. І чисто технічно воно достатньо схоже. Тобто перший етап, він внутрішньокістковий, вставляється імплант в кістку, рана ушивається і ми даємо 3 місяці на те, щоб воно там прижилось. Якщо ми бачимо, що воно все гарно прижилось, немає якихось реакцій, тобто все гарно протікає. Другий етап – це встановлення зовнішнього вже абатменту, безпосередньо до якого кріпиться екзопротез, тобто рука чи нога. А скільки триває сама операція? Дуже по-різному. Від чого це залежить? Від багатьох факторів. В першу чергу від вихідної кукси, наскільки з нею треба ще попрацювати, особливо в другому етапі, коли ми вже готуємо повністю, переформатовуємо куксу, робимо міадез, робимо оцю платформу, м'язеву платформу. Тому кожна операція дійсно по-різному протікає. Перший етап переважно трошки швидше, другий етап довше. Дивлячись, скільки м'яких тканин треба прибрати і так далі. А другий етап – це, скоріш за все, там не тільки коли вже вставляють стрижень, це і пластика, наскільки я розумію. Так, це, я би сказав, це більш такий хірургічний етап. Тобто, коли треба сформувати оцю платформу м'язеву, ушити м'язи навколо кістки, для того, щоб імплант був фіксований максимально і не рухався, тоді буде менший ризик розхитувань, менший ризик інфекцій, менший ризик того, що буде подразнення самої кукси. Тобто ми якби його знерухомлюємо за рахунок м'язів, обхватуючи м'язами кістку. Скільки часу пацієнт проводить у лікарні після кожного етапу? Якщо немає ускладнень, переважно 5-7 днів. А що найважче в роботі з такими операціями? Взагалі жодну хірургічну чи травматологічну операцію не можна називати простою, але в цих операціях найважливіша – це точність постановки імпланту. Навіть те, що ми спланували перед операцією, не обов'язково інтеропераційно точно підійде. Так, найчастіше воно співпадає, але іноді картина відрізняється, і ми можемо на операції побачити, що нам, наприклад, потрібен імплант або більший, або менший. Тобто треба його максимально точно по технології поставити. Від цього залежить, як він інтегрується, наскільки він буде стабільним. Це основне. Чи є ризики ускладнення після операції? Які вони? Так, звісно, є. В першу чергу це інфекційні ускладнення, як і при будь-яких ендопротезуваннях, так і при остеоінтеграції є ризик інфікування. Це те, що ми найбільше профілактуємо і з чим найбільше ми боремось. Більшість інфекцій, які ми отримуємо, вони поверхневі, вони легко лікуються достатньо консервативно, тобто без оперативних втручань. Але бувають моменти, коли потрібно робити ревізії і додаткові оперативні втручання. На жаль, але 100% методу застерегтися від цього немає, тому що ми маємо
справу з бойовою травмою. Бойова травма, вона апріорі брудна. Коли ця методика зарождалась за кордоном, це переважно були чисті пацієнти після аварій мотоциклетних чи автомобільних. Тобто в них переважно чисті травми були, без контамінації, без забруднення. Бойова травма, вона завжди брудна. Це і умови, і те, що там летять уламки, і це все нестерильне. І навіть якщо ми не знайшли якихось джерел інфекції перед операцією, це не дає 100% гарантії, що її там немає. Тому ми максимально стараємось всі ризики знижувати, але вони існують, і методи боротьби з ними теж існують. Це найчастіше бактеріальна флора, яка і призводить до нестабільності імпланта. Ну, до нестабільності імпланта це в крайньому випадку. Тобто це найгірше ускладнення. Таких небагато. Тому що все ж таки передопераційне планування і раціональна антибіотикотерапія дозволяє нам з цим впоратись. У військового ризиків більше, ніж у цивільного, якому будуть робити остеінтеграцію через умови отримання поранення, правильно? Теж питання, як цивільний отримав травму, але переважно бойова травма, вона брудна. Як змінюється відчуття протезу? Про це більше можуть хлопці розказати, але те, що я від них чув, що з'являється відчуття, якщо ми говоримо про нижню кінцівку, з'являється відчуття поверхні. Тому що імплант, він вкручений безпосередньо в кістку, і з'являється так звана пропріоцептивна чутливість, тобто від екзопротеза на остеоінтегративний протез передається оце відчуття, яка поверхня під тобою. Тобто вони можуть розрізняти чи то камінчики, чи то пісок, чи то там асфальт. Тобто це є великою теж перевагою. А чи справді він стає частиною тіла? Що мається на увазі? Він з часом не відпаде, тіло воно якби випирає з себе все або розчиняє? Що я можу про це сказати? Найперший пацієнт, якому в 90-му році поставили остеоінтегративний імплант, досі ним користується. А це у нас скільки? 35 років вже. Наскільки я володію інформацією. Чи можна займатися активними видами спорту, подорожувати, вести активний образ життя з остеоінтеграцією? Активний образ життя, звісно, вести можна, але є деякі протипокази. Ми на остеоінтегративних імплантах не бігаємо, не стрибаємо. Тобто ходьба навіть в гори при стабільному імпланті, вона дозволена. Плаваємо ми або в басейнах, або це може бути чисте море, океан, або чиста гірська річка. В Дніпрі в липні місяці, коли він цвіте, то ні, не плаваємо. Максимально чиста вода. Але якщо це максимально чиста вода, то так, плавати дозволено, ходити і, в принципі, там велосипеда крутити, наприклад, можна. Тобто дозволено. В Одесі можна купатись, да, десь? В Одесі, я би сказав, дискусійне питання. В першу чергу ми знижуємо ризик інфікування тим, що це щоденний догляд. Тобто це стає такою самою рутиною, як чистка зубів. Пацієнт прокидається зранку, і місце, де входить імплант в шкіру навколо, обробляє зранку, ввечері, обов'язково розчинами антисептиків, слідкує за його чистотою. Тобто це перше і іноді основне, що треба робити. Чи змінюється якось психологічний стан пацієнтів до операції після? Такої дуже якоїсь відповідальної статистики в мене немає, але пацієнти, які до того мучились зі звичайним протезом, яким було незручно, які могли ним покористуватись там 15-20 хвилин, їм доводилось, я ж кажу, там він спотів, знімати десь, протирати, знову одягати.
і які пройшли успішно весь шлях остеоінтеграції, навчились користуватись протезом, то, звісно, їх психологічний стан поліпшується, тому що якість життя поліпшується, набагато їм зручніше стає. Тобто пристегнув і поїхали. Такий трошки кіберпанк. Дуже делікатне питання про ціну. З чого складається ціна остеоінтеграції? Ну, переважно це і є титановий імплант, звісно. Так. Тоді питання: чому титановий стрижень такий дорогий? Ціна медичного виробу складається не тільки з того, скільки його коштує виробити, а в першу чергу, скільки його коштує розробити. Це роки роботи, це роки випробувань, це роки вивчення технології, це надзвичайно дорогий метал. Тобто це не просто там, я теж чув від деяких громадян, що можна те ж саме там на заводі зробити і що, і чим воно буде відрізнятись. Чесно, я навіть на такі питання не хочу відповідати, саме коли мені задають, бо спочатку від ідеї до готового імпланта компанія витрачає надзвичайно велику кількість коштів, щоб запустити це виробництво, щоб отримати ліцензії на це все. Це патентована технологія. Я думаю, що деякі моменти ми і не можемо знати до кінця там, на рахунок сплаву, які вони вивчали, які краще остеоінтегруються. Це вже більш моє бачення. А Україна виробляє титанові стрижні, ні? Ні. Тобто, саме такі для остеоінтеграції ні, не виробляє. Тобто ми титанові стрижні закуповуємо десь у Швеції? Саме наша технологія, так. Да. Угу. Це те саме, що сказати, дайте мені чертеж повний Мерседеса, і я вам зберу Мерседес. В принципі, я думаю, чертеж Мерседеса можна знайти. Чомусь їх збирають на заводі Мерседес, а не десь на іншому. Чи є варіант фінансування і допомоги від держави або благодійних фондів? Зараз у нас це відбувається якраз тільки за рахунок благодійних фондів. В першу чергу благодійного фонду Титанові. Ми знаємо, що держава компенсує ветеранам протези. Чому те саме не робить держава з остеоінтеграцією? Я не можу сказати, що наша держава ще повністю прийняла остеоінтеграцію, хоча протокол був прийнятий. Дуже багато хейтерів цього методу є. І держава поки не бачить, напевно, в цьому сенсу приймати в цьому участь. Тобто ще не дійшла до цього. Немає єдності, грубо кажучи. Немає, ні. Немає. І надзвичайно мало ще випадків, які були запротезовані для того, щоб показати віддалені результати, саме у нас в Україні, і щоб якось довести все ж таки, що ця технологія має місце бути. Хоча в світі вже достатньо матеріалів, які доводять, що іноді це єдиний вихід. Особливо, коли це стосується, наприклад, подвійної ампутації верхніх кінцівок, це, напевно, панацея. Фактично, треба, щоб пройшов якийсь час, щоб держава побачила, що все ок. Ми на це дуже сподіваємось. Нічого поганого це не робить. Ми на це дуже сподіваємось, але я думаю, що є ще і політичні моменти, як завжди, і так далі. Наша держава дуже часто хоче побачити в будь-якому проєкті себе. А можна окремо про те, що не можна, маючи остеоінтеграцію? Тому що я так розумію, що коріння – це не єдине, що не можна, правильно? Або не бажано. Коріння не бажано, звісно, тому що коріння знижує, коріння знижує інтеграцію імпланта в кістку. Тобто, про що ми говоримо? Що імплант, він з кісткою, має стати єдиним цілим. Воно має прирости туди повністю. Він має бути стабільним, це не просто вкручений гвинт, він має зростися з кісткою. Тому структура
Його максимально зроблено так, щоб він з кісткою став єдиним цілим. Коріння ці процеси тормозить. А що ще тормозить? Алкоголь можна вживати? Я думаю, що алкоголь більше несе ризик якихось падінь і такого іншого, що можна просто фізично травмуватись і зламати. А що відповісти людям, які кажуть, простий протез дешевший і безпечніший? Ну, якщо це пацієнт, ми ніколи жодного пацієнта не вговорювали на остеінтеграцію. Ми навпаки, коли до нас приходить пацієнт потенційно на остеінтеграцію, ми йому завжди пояснюємо про ризики, ми його відправляємо в першу чергу поспілкуватись з хлопцями, яких вже є остеінтегративний протез, щоб він все зважив, щоб він зрозумів, що це складний шлях, довгий шлях, чи він зможе його пройти повністю. Тому ми навпаки, ніколи в нас такого нема, що давайте, це класно, це вирішить всі ваші проблеми. Ми маємо, я ж знову кажу, ми маємо розмежовувати, коли це показано, коли це не показано. Якщо людина для надзвичайно короткої кукси, а у нас були випадки, коли ми запротезували плечову кістку довжиною менше, ніж 5 см. Якщо ця людина не просто говорить, а вона запропонує метод краще для протезування в таких випадках, будемо тільки раді. Поясніть, звідки хейт це йде? От на вашу думку. Чому? Я навіть знаю, що лікарі і є реабілітологи, причому класні професіонали, дуже поважні, але вони кажуть, ні, це я не раджу. Ну, цю технологію взагалі, я не раджу. При цьому хлопці, як Глеб, з короткими куксами, вони тоді без остеінтеграції вони вимушені страждати, протез буде просто спадати через деякий час. Чому люди хейтять це? Мені здається, в першу чергу у нас часто йде хейт до новізни якоїсь. Потім йде достатньо часто хейт від інших організацій, що це не вони перші запровадили. Це теж, мені здається, є причиною, що хтось взяв і зробив це до них. Ну і ще в кого які таракани в голові, це теж великий відсоток, хто як собі вважає, хто як собі придумав. Тобто, я думаю, в першу чергу це хейт до новізни і хейт від конкуренції. Може, є вже по Україні статистика якась, да? Скільки людей пройшло всі етапи остеінтеграції, в них все ок, і скільки людей, можливо, з якимись ускладненнями стикнулись, які несумісні там з подальшим носінням протезу з остеінтеграцією, наприклад. Ну, про якусь адекватну статистику говорити реально, тому що мало випадків ще остеінтеграції. Наскільки мені відомо, що в світі було зроблено біля 2500 операцій, притом всіх методик, не тільки їх там біля 7 в світі є методик взагалі остеінтегративного протезування, який переважно з них використовується 3. Поки що дуже мало статистики і дуже мало наукових досліджень на цю тему, тому що великі дослідження тільки почались. І ми, в принципі, в них беремо безпосередню участь, ми ведемо статистику, і я думаю, в цьому плані наша думка теж вийде на світовий рівень і вже почала виходити. Для аналізу потрібно трохи більше часу, тому що аналіз в медицині він не робиться так за секунди, за хвилини. Тобто всю інформацію ми по максимуму збираємо і вже починаємо її дуже сумлінно аналізувати, для того, щоб поліпшувати якість операцій, щоб зменшувати знову ризик ускладнень, прогресувати в цьому плані.
І може колись ми вже світу будемо розказувати, як це правильно робити і ділитись своїм досвідом. Це у нас в Україні багато в чому так, що на початку війни приїжджали, нас навчали, а тепер вже до нас приїжджають навчатись. В першу чергу, от дуже правильно підмічено, людина має розуміти, для чого їй ця операція. Тому що, як я вже казав, ця операція несе дуже велику відповідальність. Догляд за імплантом щоденний, берегти себе від шкідливих чинників, берегти себе по життю від падінь, особливо на цей імплант, і все, що з цим пов'язано. Інформація має приходити з перших вуст, а не з чиїхось фейсбучних думок у людей з неповною фейсбучною освітою і так далі. Дуже дякую. Ну, нам в коментарях, якщо напишуть, що які ми хороші всі, але нам не звикати. Так що всім гарного дня. І пану Михайлу дуже дякую. Дякую.